Сварог, що створив світло. Це Бог світла і Бог прави, яви і нави. Даж Бог створив нам яйце, що є світ зоря, яка нам сяє. Нам сварогу славу співати. І даж Богу, який же суть у небі пречистим. І яр Богу, який править весняним цвітінням Єрусалім. Ідуть свята, і з тими святами мир ряде од нас до інших і од інших до нас. І ті свята, перша Коляда, а друге Яр і Красна гора.